Командування 78-го батальйону матеріально-технічного забезпечення в особі Руслана Шевчука звернулося до керівництва підприємства «Криворіжгаз» з проханням надати допомогу військовому підрозділу. Йшлося про ремонт автомобіля «УАЗ», який пройшов славний бойовий шлях. У зоні проведення антитерористичної операції ця техніка відколесила більше 10 тисяч кілометрів і зараз потребує хірургічного втручання ремонтників. Газовики пішли на зустріч військовим і вже з вчорашнього дня бойову техніку зігнали у ремонтний бокс підприємства. В даний момент виконуються роботи по ремонту ходової частини автомобіля. Паралельно розбирається двигатель, робиться дефектовка з цілею виявлення його неісправності, ну і з дальнейшим устраненням даної неісправності. Проведені там определені сварочні роботи по кузову. У «Криворіжгазі» обіцяють відремонтувати техніку протягом 5 днів. Выношу сейчас большую благодарность и Вакуленко Ивану Евгеньевичу, председателю управления Горгаза, и начальнику автотранспортного цеха Жиглову Игорю Викторовичу за содействие в ремонте автомобиля.